21 липня в Мінську Донецька облдержадміністрація приєднається до роботи тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це повідомив голова Донецької облдержадміністрації Павло Жибрівський. Цитую: «Я особисто ініціював перед керівництвом держави можливість включити до складу української делегації нашого представника. Коли вирішується доля 4,5 мільйонів донечан, справедливо, щоб обласна влада також мала право голосувати», підкреслив очільник області Павло Жибрівський.